Частина одеситів завтра залишиться без води. Як зазначають у прес-службі «Інфоксводоканал», мешканцям Суворовського району обмежать водопостачання майже на добу з 9 ранку 19 серпня до 7 ранку наступного дня. Там зазначили, що аварійне відключення води пов'язано з ремонтом водопроводу діаметром 1400 мм, а подачу води обмежать в оселях на таких вулицях: Балтська дорога, Хаджибеївська дорога, Пересипські провулки, Каришковська та Долинська. Неподалік від села Великий Дальник знайшли бомбу часів Другої світової війни. Її виявили місцеві мешканці під час польових робіт. Про знахідку одразу ж повідомили рятувальникам, які приїхали та вилучили снаряд. Його відвезли подалі від людей та знешкодили. Фахівці нагадують, що з такими предметами необхідно бути вкрай обережним, адже радіус ураження авіаційної бомби може становити до 800 метрів. Тож, в разі знаходження снаряду потрібно попередити оточуючих про небезпеку, відійти від небезпечної знахідки та одразу повідомити співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В Одесі на трасі здоров'я пройде забіг у вишиванках на честь святкування Дня Незалежності. У заході візьмуть участь 1500 спортсменів та аматорів. Причому в залежності від рівня підготовки вони можуть брати участь в забігу на 5 або 10 кілометрів. Проте є обмеження, зокрема, до забігу на 5 кілометрів допускаються всі охочі віком від 14 років, які не мають протипоказань, пов'язаних із станом здоров'я. Минулого тижня до поліції надійшло більше 20 заяв про зникнення дітей. На щастя, усіх неповнолітніх розшукали та повернули батькам. Втім, правоохоронці також зареєстрували 22 нещасні випадки з дітьми, а 82 особи притягнули до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Випускники Одеської військової академії пройшли зборовий інтенсив з вивчення основ морської служби. Програма передбачала 40 навчальних годин, протягом яких майбутні офіцери отримували знання із загальних понять теорії будови та живучості корабля, основи теорії і практики плавання судна в різних умовах, вивчали тактику дій кораблів морської охорони, а також організацію їх взаємодії під час виконання завдань з охорони кордону. На Паралімпійських іграх від України виступатиме 8 одеситів. Олімпіада для спортсменів з обмеженими можливостями стартує вже зовсім скоро, 24 серпня, і триватиме 12 днів. Як повідомляють у прес-центрі Одеської міськради, від української збірної в Токіо поїде 143 спортсмени, які поборються за більш ніж 500 нагород. Вони змагатимуться в 15 з 22 видів спорту – у бадмінтоні, академічному веслуванні, велосипедному спорті, голболі, дзюдо, легкій атлетиці, настільному тенісі, а також у пауерліфтингу, параканої, паратріатлоні, плавані, стрільбі кульовій, стрільбі з лука, теквондо і фехтуванні на візках. Одеситів запрошують до участі в конкурсі на найкращу книжку країни «Best Book Award 2021». Він пройде з 30 серпня по 16 вересня. Усі автори-початківці можуть подати до участі свої книжки, а читачі після цього оберуть найкращу. На офіційному сайті заходу зазначається, що заявки приймаються до 30 серпня, а переможців оголосять 16 вересня на Львівському міжнародному форумі «Букфорум». Зазначу, що книжки-учасниці мають відповідати певним критеріям. Зокрема, бути виданими вперше, мати безпосередній зв'язок з Україною, не містити матеріалів, заборонених до публікації в нашій державі. Зазначу, цьогоріч фестиваль пройде у гібридному форматі онлайн і офлайн. А організатори форуму обіцяють щонайменше 100 заходів, серед яких і панельні дискусії, ніч поезії і музика нон-стоп. На цьому в мене все, але не перемикайтеся, адже вже за хвилину Олег Байдалюк та Катерина Банкова розкажуть вам про нові правила для ув'язнених, а також нададуть більше подробиць про перебіг Одеського міжнародного кінофестивалю. Ну, а я повернуся в цю студію традиційно менш ніж за годину.